Всім привіт! Запрошуємо вас на цікаву екскурсію по вежі Creative Space. Пішли! Я розкрию всі секрети креативного простору. Тільки в ефірі НТВ. На першому поверсі в нас туристичний центр, а саме в нас є інфобокс, де кожен може прочитати корисну інформацію як для туристів, так і для містян. Тобто тут в нас є інформація про парки міста з інформацією, історією, де вони знаходяться. Також можна побачити розроблений маршрут для туристів та містян, історична прогулянка Маріуполі, як йти в ньому, і ключові місця. На цих місцях є таблички з QR-кодами, тобто ви самі можете без якогось досвідченого екскурсовода пройтися по цьому маршруту. Тут вся корисна інформація. Ось у нас головне місце першого поверху – це рецепція з чарівними адміністраторками. Це Людмила та Олександра. Вони допомагають туристам у пошуку цікавих місць Маріуполя, а також вони допомагають містянам там по питанням різноманітним. Тобто, якщо ви не знаєте, що таке культурно-туристичний центр Вежа і цікавитесь вам до них, вони володарки Вежі. Це головний символ міста, тому мені здається, що його історія – це ніби історія нашого міста. Запрошуємо. А це в нас такий подаруночок з минулого. Тут напис «Провіданс НП-18». Знак, який означає, що ця табличка зроблена ще до революції 1917 року. Ще таке «Провіданс» – це металургійний завод, який був побудований поблизу Маріуполя ще наприкінці 19 століття. І, вочевидь, це означає, що металеві конструкції, з яких побудована вежа, зроблені саме на цьому металургійному комбінаті. Ось така цікавинка. Як це починалося? Наприкінці 19 століття міська дума поставила три завдання для міста, для його покращення. По-перше, це провести водогін, провести електроенергію, а також запустити трамвай. На це був потрібен час, тому що порахували, скільки буде коштувати створити водогін. А водонапірна вежа – це серце цієї системи. І виявилося, що це більше, ніж річний бюджет міста. І довелося взяти кредит. До речі, після революції 17-го року, коли до влади прийшли радянська влада, то цей кредит так і не віддали. Так. Розробкою проєкту та керівництвом будівництва займався архітектор Віктор Олександрович Нільсен. Він сам з Петербурга, закінчив там інститут, і ніхто не знає, яким чином він опинився у місті. Є дуже багато різноманітних версій, але на початку ХХ століття ця людина почала розробляти проєкт водогіну і його реалізувала. Саме будівництво розпочалося у грудні 1909-го, і через півроку вежа була побудована. Але сам водогін запрацював лише навесні 1911 року, про що навіть свідчить, у нас є пам'ятний знак біля керівництва міського водоканалу, і водогін почав працювати навесні 1911 року. Що було у вежі на той час? Зараз внутрішньо вона виглядає абсолютно інакше, ніж тоді. Тут були механізми, які запускали частково водогінну систему. Все розпочиналося на вулиці Малофонтані, вона знаходиться в декількох кілометрах від нас. Там є підземні води, з яких і закачували воду до системи. Також поруч знаходилась електростанція, яка запускала систему, і по домівках маріупольцям розповсюджувалася вода. У вежі були механізми, зараз їх не існує. Вони були вивезені, від них залишились ось такі ось кріплення. Ось вони. Запрошую на третій поверх, де залишилась цистерна з водою, яка була частина системи водогінної, і вона збралася от 100 років тому, вона тут знаходиться і досі. Йдемо. На другому поверсі вежі працює коворкінг, тому не будемо заважати його відвідувачам.
бачите, залишилась частина насосів, вони займали цей простір. Нарешті запрацював водогін, але лише тільки 400 будинків мали той кран з водою, всі інші купували цю воду у спеціальних таких будиночках, де був вихід водогону і цю воду продавали. Але коли водогін побудували, його використовували майже половина міста. Потім сталося вибух демографічного населення. Було зрозуміло, що треба будувати новий водогін. Це і сталося на початку 30-х років разом з будівництвом заводу «Азовсталь». Почалось будівництво нового водогону. І десь в середині 30-х років наша вежа використовувалася як частина водогінної системи, але сюди також заїхала пожежна частина. Архітектор Віктор Нільсен ще з самого початку встановив на проєкті вежі оглядовий майданчик, щоб його можна було використовувати для огляду всього міста. Дійсно, на той час вежа була найбільшою будівлею міста за висотою. Тепер пожежники сюди заїхали і вже повноцінно працювали. Тобто вони використовували воду з цієї капсули, з цієї цистерни. На оглядовому майданчику видно все місто. Тобто, якщо вони бачили дим, пожежу, вони виїжджали і допомагали рятувати людей і тому подібне. Так відбувалося десь до середини 20-го століття. Згодом почалась реформація цього району. Раніше з вікон вежі, саме з цієї частини, можна було побачити не ось такі охайні п'ятиверхівочки і тому подібне, а міську тюрму. Тут знаходилась міська тюрма, паркан і бараки на місці нашого головного універмагу. Коли вежа будувалася, це був не центр міста, потім Маріуполь розширився і виявилося, що в нас тюрма і пожежна частина знаходиться у самому центрі. Тому це питання вирішили таким чином. І що було далі з вежею, я розкажу вже на наступному нашому поверсі. Я вас запрошую на ці чудові сходи, вони в нас досить екстремальні, тому тримайтеся. Добре. Четвертий поверх, він у нас творчий, тому що на цьому майданчику це практично цистерна, де колись була вода, ось залишилася настінка, в нас проходять різноманітні заходи. Тут в нас і грали вистави, тут у нас концерти, ось в нас залишилось ще з радянських часів ось такий гарний музичний інструмент, він досі працює. І якщо відвідувачі вежі вміють грати, вони дійсно з дозволу адміністрації можуть використовувати. Це такий принцип відкритого піаніно. Раніше ми з вами тут не могли знаходитись. Тут була вода. Та сама вода, яка допомагала містянам, рятувала життя під час пожеж. А тепер, коли пройшло 100 років, ми можемо використовувати цей поверх вже зовсім по-іншому. Що ж було з вежею, коли звідси поїхала пожежна частина? Наша будівля, наша чудова, красива будівля використовувалася як склад. Тут був сторож, тут завозили різноманітні речі, і символ Маріуполя був закритий для відвідування, був закритий взагалі для будь-якої нормального функціонування. І це досить дивно, тому що дійсно, коли кажуть Маріуполь, всі одразу уявляють вежу. А тут вежа була закрита, і це було практично до середини 80-х років. У 1983 році наші чарівні вежі надали статус пам'ятника архітектури. І була ідея створити тут картину-галерею, почалася реставрація, ремонт. Тобто дуже багато чого, що зараз ми бачимо у вежі, це все от 80-ті роки. Як я вже казала, зовні вежа виглядає практично так, як 100 років тому, а внутрішньо вона практично зовсім змінена. Скажімо так, поєднання старого і нового у вежі. Отже, хотіли зробити картину-галерею, але розвалився Радянський Союз, ці плани пішли кудись. І в середині 90-х років сюди заїхав банк. Він був тут 16 років до 2012 року. А далі ми підемо на поверх, який між собою називаємо замковим, тому що в нього такий зовнішній вигляд, який викликає у відвідувачів вежі здивування, і вони думають, що це якась частина якоїсь замкової будівлі і тому подібне. Запрошуємо. Що
що може бути цікавішим за творчий майданчик? Дізнаємось далі. П'ятий поверх дуже популярна у маріупольців фотозона. Вони дуже люблять фотографуватися у таких от незвичайних трикутних вікнах. У 2012 році банк звідси поїхав, і вона знов ніяк не використовувалася. Тоді декілька активістів звернулися до Маріупольської міської ради і запропонували такий чудовий проєкт. Це аналогія з іншими вежами в інших містах України та світу, які використовуються як туристичні магніти, як туристичні центри і тому подібне. Пішло декілька років на те, щоб створити нарешті культурно-туристичний центр «Вежа». Були проведені ремонтні роботи. Ось, наприклад, цей поверх, він раніше був такий з дерева оброблений, а зараз це такі плити, зроблені в стилі, як от дійсно фортеці і тому подібне. І там, до речі, залишились деякі механізми, вони не працюють, але це механізми водогінної вежі. В минулому році відбувся остаточний ремонт, реконструкція фасаду, і на День міста 30 вересня 2018 року оновлена вежа відкрилася. І зараз ми ось так виглядаємо. Кожен може прийти, подивитися на цей чудовий краєвид нашої вежі. В нас працює вільна бібліотека. На цьому поверсі, на третьому та на першому в нас є книжки. Це такий буккросінг. Тобто маріупольці приносять свої книжки, забирають, міняються і тому подібне. Дуже багато людей дарують вежі книжки. Тому насправді тут можна гарно провести час, відпочити, почитати книжку, поспілкуватися. А зараз я запрошую на найважливіший поверх вежі. Це наш оглядовий майданчик, шостий поверх. І не кожен маріупольець може піднятися туди нагору, адже це дійсно довгий шлях. Ми наближаємося до перлини вежі оглядового майданчику. Краєвид на все місто. Ми бачимо і море, і наші заводи, і порт, всі житлові райони можна побачити. Гості вежі дуже люблять виглядати місце, де вони живуть. Там ось це моя будівля, і навіть деякі не орієнтуються, де знаходиться. Вони не можуть знайти навіть будівлю драматичного театру. І завжди ми підказуємо, знаємо, де знаходиться кожен мікрорайон. Я хочу зауважити, що ми з тобою пройшли 157 сходинок і спалили приблизно 400 кілокалорій. Тому у нас є навіть постійні відвідувачі, які там кожен вечір чи ранок ходять по вежі і таким чином займаються спортом. Це дійсно корисно і, до речі, краєвид, він дійсно красивий і тому варто відвідувати вежу і побачити, яке наше місто красиве. Висота вежі 33 метри, і це фактично 12-поверховий будинок. А знизу така ілюзія, наче вежа вона маленька. Деякі відвідувачі, коли приходять, вони здивовуються, що тут 6 поверхів. Вони піднімаються на третій, такі, ще треба йти. Дійсно, через те, що вона в нас така вузенька, всі думають, що вона дійсно невелика, але насправді 70 років вежа була найвищою будівлею в місті. Зараз ми входимо в десятку, але через наше розташування, що ми знаходимося в самому серці Маріуполя, і ми ще знаходимося в такому пагорбі, його висота 9 метрів, тому зараз ми з тобою, Алла, на 43 метрах над рівнем моря. У вежі найкращий оглядовий майданчик у місті. І це не тільки для туристів, а й для містян. Тому, якщо ви не бачили Маріуполь з такого ракурсу, я вас запрошую. Тут варто побувати тим, хто любить Маріуполь. Дякуємо господині вежі за цю незабутню екскурсію та радимо вам побувати в цьому чудовому місті.